На жаль, ми не почули жодної прямої відповіді ні щодо заяв Волошина. І ви знаєте, це таке жалюгідне політичне флюгерство, яке від ОПЗЖ, яке можливо, на жаль, через слабкість центральної влади, де правоохоронці мали би реагувати на такі заяви. І я вам нагадаю, що гарантом суверенітету є народ України, і ви його зневажаєте отими своїми відповідями. І коли народ реагує, обливаючи Зеленко, можливо, це не гарно по формі, але це є реакція людей, які в тому числі вам вибирали і привели, і дали вам владу. Тому вам треба висловлювати повагу і покаятись по українським народом, а перед ворожою державою, куди ви їздите, отримувати інструкції від Путіна.